Моральне та фізичне виснаження війною спонукає деяких українців не реагувати на сигнали про повітряну тривогу. Люди продовжують займатися своїми справами, ігноруючи попередження про небезпеку. Іншою причиною такої поведінки може бути нерозуміння того, як працює сирена повітряної тривоги. Чому деколи стається авіаналіт, а сигналу не було? Або навпаки, сирена лунала, а ракета не прилетіла. Військові фіксують маршрут ракети і припускають, що у польоті вона може змінювати свій курс або пропадати з радарів. Наприклад, якщо ракета летить з Чорного моря на Вінницю, сирена спершу вмикається в Одесі, потім у Миколаєві, Умані, Тульчині, Немирові та зрештою у Вінниці, а далі може бути Житомир і Луцьк. У всіх містах, які лежать на шляху ракети, а може навіть ліворуч і праворуч, від них вмикається повітряна тривога. Адже невідомо, куди впаде снаряд. Якщо ракета пролетіла Одесу, то у нас вимикають повітряну тривогу. Ось так ланцюжком діє система оповіщення по всій країні. Між моментом фіксації загрози в небі та запуском сирени може минати від декількох секунд до кількох хвилин. Для цього потрібен лише один телефонний дзвінок спецзв'язком. Потім сирену в потрібних областях вмикає місцева влада. Відразу. Вимкни світло, газ та воду, візьми документи, потрібні ліки, трохи продуктів, води. І вирушай до найближчого бомбосховища, щойно почув або почула сирену. На превеликий жаль, неможливо зафіксувати всі загрози, адже окупанти ретельно намагаються приховати рух своєї авіації. Утім, переважно більшість повітряних цілей військові бачать. Ракети дуже малопомітні і можуть змінювати свій курс. Якщо літак можна зафіксувати в небі, то відрив ракет від них зафіксувати практично неможливо. А ось люди на землі можуть побачити ракету, бо вона летить дуже низько та огинає рельєф місцевості. Через це її може не збити протиповітряна оборона. Саме так, навіть якщо виявлений об'єкт невеликий, вмикається сирена. Оповіщення «повітряна тривога» – це летить ворожий літак. Ракетний удар – летить ракета. Але варто пам'ятати про те, що крилата ракета може вилетіти з літака. Тому йти в укриття потрібно обов'язково завжди. І по можливості піти якнайдалі від будь-якого військового об'єкта, який може стати ціллю. І не забувайте, зараз оповіщення включаються у всіх телеграм-каналах і на Viber. Вони дублюють сигнал сирени, який люди чують на вулиці. Всі телефони інформують про небезпеку завдяки вбудованій системі. Бережіть себе та своїх рідних. Слава нації! Смерть ворогам!